Буду твоєю карантинкою. Так у світі жартують напередодні Дня Святого Валентина. Відзначати найромантичніше свято року закоханим доведеться в умовах соціальної дистанції та локдауну. Як це змінило традиції та як гумор допомагає коханню здолати коронавірусні труднощі, розкаже Ольга Жидецька. Поцілунки крізь маску та кохання на соціальній дистанції. Британські дизайнери з гумором поставилися до суворих умов цьогорічного святкування Дня Святого Валентина. У країні шаленої популярності набула серія листівок із жартами довкола складного коронавірусного існування закоханих. «Я загарячий для тебе просто зараз», – попереджає картка із зображенням термометра з сердечком на дисплеї. «Побачення у захисних костюмах та соціальною дистанцією – це так романтично», – іронізує інша. А ця листівка, як мудрий вірусолог, застерігає – у повітрі не тільки кохання. Авторів кумедних привітань тішить і комерційний успіх проекту, і радість, яку вони дарують втомленим пандемією людям. Головне, чого б мені хотілося б, щоб ці картки змусили людей усміхатися і смішити. Гадаю, нині це нам украй необхідно. Тож, якщо листівка хоч трохи когось розвеселить, це ідеально. Ані коронавірус, ані локдаун не здатні вбити романтику у Бельгії. Хоча на вулицях порожньо, у кондитерських напередодні свята справжній ажіотаж. І на цукерках покупці не економлять, обирають найкращі. Подорожі заборонені, бари і ресторани зачинені. Тож люди хочуть хоча б почастуватися якісним шоколадом, навіть якщо це коштуватиме трохи дорожче. Позаяк цей рік був складним. Замість подорожувати, люди смакують делікатеси. Квіти, шоколад та секс-іграшки. Такий топ-рейтинг трендових валентинок у французів. Зачинені у своїх домівках люди шукають можливості урізноманітнити своє життя. Звісно, ковід дуже обмежує наш вибір. Що ще нам залишиться, якщо ми не можемо кудись піти, коли ми повинні бути вдома до 18-ї і лишатиметься вдома у вільний час? Торговці товарами дуже інтимного призначення звітують. Продажі стабільно зростали упродовж кількох останніх місяців. А нині, перед святом закоханих, просто бум замовлень. До пандемії наша продукція вже потрапила до трендів, а ковід іще пришвидшив цей процес. Можливо, тому що у часи, коли все заборонено, сексуальність – один із останніх наших бастіонів свободи. Я так це інтерпретую. Добрий виторг нині і у квіткових крамниць, адже букети – незмінний і віками перевірений спосіб висловити свою любов. До речі, флористи відзначають, пандемія не надто знизила попит на їхню продукцію і тішаться, що навіть під час карантину люди знаходять привід радувати коханих не лише з якоїсь особливої нагоди. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».